Так, добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». Це мій інжир. До тебе подивим бідний ріс, що ми його вкоріняли повнити зі стаканчиком. Треба мені його зараз буде, аж корінці повилізали з того стаканчика. Зараз ми його тут обітнемо. Цей буде пускав собі, хай пускає свої пагони. А цей ми посадимо зараз ось цю торабашку. О, а тоді собі хто хоче, хай там його тоді пересаджує свої вазонки. Це я відтинаю на розножки дам. Ось так. Ось таке то діло. Ну, зараз буде Наталя знімати. Тривай. А я буду поволі кнопочки, та її не нажми, бо зараз вийдеш. Оба. Там страшно виглядає. Чого? Ти відрізала кусок дерева. Що то я її кусок дерева відрізала? Подивіться, які куріняки. Бачите, як можна інжирик куріняти. Красота, красота, красотінь. О, зараз. Канчика положу, щоб вітер не вкрав. Насипемо. О, що тут така маленька дюрка? Хто тут таку робив? Дякую, як все присаджувала. Ага. О, це у нас вода дощова. Але ж там дірки. Ну, нічого, хоч і будуть дірки. Ми йому поставимо зараз підставочку. Во, таку закалапуцяємо. Його так мало стало. О. Тепер. Дай буду тримати. Чекай, пообтинаю ті листки. Тут йому на... От. Оце, о, дивіться, бачите, оце все курінчики, оце. О. О, чекай, мені треба передзвонити, взяти. Так, продовжуємо. Показуй бруньки. Ось, оце, о, от, ото вже можна. Зараз, я таку, отаку, о, закрию, отак видно. Ось, бачите, оті пуплики. Оце його можна тут розтяти, оце його можна тут розтяти. І ще тут в двох місцях, але це ще замало. От, і він буде рости. Це все будуть курінчики. Ну, я його настільки ділити не буду. Мені того патика хватить, ще тримаю. Коротше кажучи, мені ти хватить. Так, тримаю його такого. Як його посадити? Таку будемо садити. Ну, треба, щоб він рівно був. Зараз ми його засипемо. О, заллємо водою. Ось таку. О. Стоять, не хилитися. Чекай. О. І буде в нас інжир посаджений вже. Вже я зможу черінок від нього віддати. О. Там ті я попересаджувала, всі гарно поприймалися, що я повтинала, повідсаджувала. Ще би той пустив мені патик. А, чи не пересаджуємо? Ні, це буде, вона ж пересаджена, ми восени пересадили його. Що а тепер... Думала, я думала, що його буде пересаджувати. Ні. Оце ми його пересаджувати не будемо. Давай, напевне, замінити голову якийсь. Зараз. Ось так. І буде у нас інжирик посаджений. Ну, осипся земля. О! О, Господи. Якщо воно вийшло, какаша. Ну нічого, воно зараз постоїть, трошки стужавіє. І буде все файно. О, бачите, як файно. Ось так. Поки мій став паузу, а тоді покажу ще далі. Так, покажу ще вам своє лаврове листя. Ось воно, бачите, яке. Оце в мене дерево таке вже підросло. А це маленьке. Воно пізніше зійшло, ніяк відчуняти не можу. Ну і це мій інжир. Ось таке діло. Так що поляла їх файно. Ось дощовою водичкою. Зараз їх трошки дощик ще пополощує і усе. Ось таке. Все. Бо дощ лупи тікла до приміщення. Втікаю, все, йду до хати. Ось так-то. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Це в мене лаврове листя було 3 насінини, зійшло 2. Ось.
Один зійшов хуче, то такий більший, а там той меншечкий дуже довго він сходив і дуже, дуже мляво, не міг ніяк вилізти. Але, Богу дякувати, зійшов. Я думаю, ой, що буде і рости далі. Ось таке діло, так що всім мирного неба, міцного здоров'я. При можливості не забудьте поширити відео. Ну і хто ще не підписався, підписатися. Всім па-па-па-па і скорішої нам перемоги. А в нас дождь далі.